А как вы думаете, можно опозорить полицию еще больше, чем она уже опозорена, или нет? Можно. Да, потому что, ну, да, мне сказали, что я не натикаюсь, поняли, перестал натикаться. Мы только штрафы будем. Что еще скажешь? Лика, что мы пропали, нас не маєш. Да, потому что, дивись, нас выходят уже 500 с чем-то. Від нас уже уходят. Так что, товарищи, где воюю, якщо прийняли Україну? Есть? Я... Заберіть шапку, заберіть. Заберіть. Да. Открываем сундучок. О, забрали всі монетки, які молодці. Київ. Слава Росії. Слава, блядь, Ісусу Христу, нахуй, не Росії. Отож, а Росія на клика бере під ушами. Путін здох. Я надіюсь, блядь. Це ночами сниться, чим здох чи ні. Мене покажи, мене покажи. Мене покажи. Мене покажи. Так він не відеозвонок. А він може создати з нами пару. А ви коханці? Сань, ну що слишком, я не знаю, я прям надо задуматися. Надо потрахатися. Ой, блядь, ти перекращай. Як служба, колеги, шикарно. Вони думали взяти Україну. Давай работать, а не коменти. Дніпро на зв'язку, привіт. Керімаси топ. Єбать. 3.15. Та-тань! Дивіться, хто хоче нас десь забрати, пишіть мені в особисті. Ми там уже подумаємо, можливо, переведемося до вас. 72 сообщення нових, так. Можна питання по поліції? Давай. Стидно за тебе. Зараз такий час, на чому можеш... О, дякую! Це робіть щось. Так робимо, робимо. Дякуємо. Можна москалів на... І кому не подобається, пише... чим ми зараз займаємося, можете просто вийти? Сібіться нахуй сюди, можете просто блядь. Вийти, я не дивитися. Вас, блядь, вообще не чую. Можна москалів на органи здати? Можна. Да, можеш. Можеш. Ми навіть тобі заплатимо. Давай нам. Хто хотів яке питання задати? Костян Кирієнко по-любому теж зовут. Русський корабль, іди нахуй. Говори. Київ на зв'язку. Да, я известный, братик. Та не серйозно тобі за... А ти якби мене не побачив, ми туди, ти б мене і не позвонив, да? Дякую за корону, дякую. Дуже дякую. Дякую, дякую, дякую за корону. Дуже дякую. Слава Україні, звідки героям слава. Дякую за корону. Дякую. Знову хтось сундучок закинув. Давайте, відкривайте сундучок. Відкривайте, дякую за корону. Дуже дякую. Можна на БТР кататися в 15? Можна. Можна, катайся. Головне знайти його. Як кажуть, спиздити. Обращайтеся до пацанів з оболоні, вони шарять там. Да, до гопників з оболоні вони розкажуть, як. Ні, ми вас любимо, героям слава. Всі дзвонять. Прикинь, а до мене ніхто не дзвонить. Ваня, ти звісний, бля. Окей, Саня, я Серега. Та вроді Вітя був сюди. Зранку? Вже Серега. Вже Серега? Да. Приїжджайте ко мені чай піти. Це хто ти? Слава Україні, пізда Росії, потя бере за щоку. Правильно. Красава. А, можна спиздити танк русський. О, дякую. Так, дороги на Василье, когда посты откроют. Девочка домой приехать неделю не может. Заберите шапку. У нас своя есть. Нам ваша не нужна. Так что? Чина. Яке звання у напарника? Капитан. Если что, на минуточку. Привіт від групи швидкого реагування Національної гвардії. Гвардійці ми! Пацани, з Днем Нацгвардії і з Днем. Мої котики, я вас взагалі люблю. За вас. Вас. 44 сообщення. Так, як вам роботить поліція? Так, дякую за подарунки. І зараз за страшну страховку їбуть.
нас нічого не працює, ніякі служби, то у Києві, по крайній мірі, ні. Привіт з Нацгвардії. Боже, мої котики, я вас взагалі люблю. Можна вбивати окупантів, не посадять в тюрму? Ну, я думаю, воєнний тихенько час, можна. Тихенько, так, і десь в городі закопав, чисто для Міндоброва, і буде все шикарно, повір. Люди, продам печінку москаля для своїх 20 гривень. Братан, за 30-ку заберу. За 30-ку? 30 гривень. За 100 гривень заберу. Що там, сундучок відкриваєте? Вона вже виходить звідси. Почувствуєш? Я курі шишки. Шишки в лісу. На передовую хіхікаєш. Це хто так? Чуєш? Ти там сидиш, дівчинка, десь в Польщі, то сиди, хорошо? Іди, соси польський куй. Знов ти сундучок кинув. Відкриваємо сундучок, ребята. Відкриваємо сундучок. Дякую, дякую за розочки, дівчатка. Дякую. А хіба можна в формі входити прямо в ефір, коли на службі? А чому ні? А що це забороняє? Ну ми ж нічого такого де не пропагандуємо. Що правильно? Заборонено. Вам же ж знімати можна? Було. Попереджаю. Було знімати. Так, можна. А скільки поліції знімає, викладає? Нічого ж ніхто не говорить. Кому ж це не нравиться, да? Дякую за шоколадки, дякую за розочки, дякую. Попереджаю героям всі. Слава. Це було таке до війни, що телефони доставали чи на остановки. Житомир на связі. Підставим потім на. Житомир на связі. Наше почтення. Житомир. Це хто тут? Не знаю. Житомир. Я житомирська. То в Росії за це їбуть. Ну то ми ж не в Росії, ми в Україні. В Росії за все зараз їбуть. Тому я їм не заздрю. Так, друзі, пишіть, коли ще провести стрім. Чуєш, каже, зараз не можна знімати воєнний стан же. Ну, так може закритись в борібі, а що ми пану? Просто спілкуюся, піднімаю вам настрій. Правильно? Чекаю, зараз прийде 30 секунд, сундучки більше не кидайте. Зараз відкриється останній сундук і, на жаль, ми виходимо. Тому говоріть, коли наступний стрім вести. Пишіть в коментах, да. Коли наступний стрім провести. Да. Можливо, хочете побатлитися, не знаю. Буде круто. Ви вже вбили одного москаля? Ну, звісно, звісно. Вже все, відтанцювали, навіть не відспівували. Шеврончок відкрили, відкрить. 19.00. Хто хоче, щоб 19.00 привели стрім, да, ставимо да. Плюсики. Ставте плюсики, ми знову зайдемо в 19.00, проведемо стрім вам. Все, ребята, в 19.00 ми заходимо. Чекаємо. Ні, сундучок уже не буде відкриватись, на жаль, вибачте. Вже не буде. Все, всім па-па. Все, дякуємо. Ну хорошо, вот хочешь ты лично опозориться на видео, на стриме, ну пожалуйста, снимаешь форму, приезжаешь домой, записываешь, стримишь, там рассказываешь все, что тебе вздумается. Позорься, как говорится, на здоровье. Неужели они не понимают, что будучи в форме, находясь на службе, они в первую очередь олицетворяют не себя, а полицию. Ну, разве они это не понимают? Мне тут недавно писали, значит, Евгений, может, не стоит показывать там все эти видео про полицию, потому что военное положение, нужно как-то объединяться и бла-бла-бла. Вы сами напишите, вы хотите вот с вот этими двумя персонажами объединиться, которые позорят себя, позорят всю структуру, в которой они находятся, позорят государство, нас всех позорят с вами, потому что это, ну, типа как наша полиция такая, да, вот наша полиция, замечательно. Абсолютно по-хамски высказывается в отношении
тех, кому они присягнули служить и защищать. Вы будете с ними объединяться? It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.